встановлюємо скайп-зв'язок. На нього виходить запорізька художниця Віра Устянська, 21 робота якої представлена на віртуальній виставці у Енергодарському художньому виставковому залі. Під час розмови дізнаємось, що живописом художниця займається з 12 років. До експозиції цієї виставки входить 21 робота. Вони виконані в різних жанрах. Це портрети, жанрові роботи, пейзажі та індустріальний пейзаж. Приблизно десь 8-7 років роботи. Це особливі для мене роботи, бо це там дуже багато зібрано жанрових робіт та портретів близьких мені людей. Робота виконана в олії на полотні. Я сама по собі екстраверт та не можу спочатку вирішити, що буде та як, а олія дає мені можливість змінити думку та доробити роботу будь-коли. Чільне місце на виставці посідає портрет матері. Розробляти його ескізи художниця почала з часу навчання у Харківській академії дизайну та мистецтв. Я робила багато начерків, етюдів, ескізів, пошуків кольорових, але закінчила роботу на кордоні. Підкордонник – це такий етап роботи живописця, коли малюється тональний малюнок вуглем на картоні або бумазі у розмірі. Я малювала підкордонник розміром 100 на 80, та вже в 18-му році, коли я на майстерні передала свою роботу, знайшла ці підкордонники та вирішила їх вже написати. Зробила ще кольорові пошуки та написала цю роботу. Задумки цього портрету моя мама – вчитель музики, і все життя вона займається тим, що навчає інших дітей, приділяє дуже багато їм уваги. І на цій картині вона сидить вдома та перевіряє зошити, пише свої якісь там уроки, плани. Це були, натурні замальовки, дійсно, коли вона сиділа на кухні та робила вночі свої домашні завдання. Є в доробку мисткині й анімалістичні твори. Наприклад, картина «Смачний обід». Ця робота, на якій зображені два мої коти. Та вони сидять біля столу та дивляться на рибу, на велику миску з жареною рибою та хочуть її з'їсти. Цю роботу я раніше експонувала на інших виставках, вона моя найулюбленіша, але цієї роботи головна суть в тому, що коти вміють чекати та чекають, коли їм дадуть рибу. І це дуже такий гарний досвід. Та я вважаю, що іноді і мені, і іншим людям треба повчитись у цих тварин, вмінню чекати. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов, Максим Підяш. Новини на Суспільному. Запоріжжя.